На мій хлопський розум складається враження, що зараз і ситуації Джо Байденом буде не надто до України і до наших персональних проблем, як молодої демократії, вам слово. Я думаю, що Джо Байдену якраз до цього питання, оскільки все-таки візит запланований, він же ж не готувався щойно і не вчора після тих подій, які сталися, і не після того, як захопили загалом Кабу, тому я думаю, що процес підготовки тривав досить достатньо. Я сподіваюся, що обидві делегації з обох сторін, точніше, напрацювали відповідні документи, які будуть підписані. Ми отримаємо таку жадану допомогу саме щодо військову. Важливо, щоб ми дійсно мали більше конкретних речей, тому що це був такий потужний крок з джавелінами колись, але, знаєте, для порівняння, після Будапештського меморандуму можна згадати, що одна ракета СС-30, яка була у нас на озброєнні, вона покриває 300 тисяч квадратних кілометрів території. Вибачте, ну як можна такі речі порівнювати, що ті гарантії безпеки, які ми мали, але добровільно відмовились від ядерної безпеки, і те, що нам потім пропонують наші партнери. Тому я думаю, що в цьому плані наша держава має бути більш наполегливою, ну такою, знаєте, більш вимогливою, я би так сказав.